Що ж все-таки чекає Україну наступного року? Президент Янукович анонсував на зустрічі з журналістами на третій за два роки великій прес-конференції. Усе зроблене його командою за цей час глава держави називає лише фундаментом під майбутнім і вже бачить реальні успіхи. Хроніки поліпшення були на слайдах. Зростання ВВП, триває дерегуляція економіки та головні зміни, стверджує президент, попереду. Прозоре формування тарифів на комуналку, поліпшення соціальних стандартів і справедливий розподіл пільг. Реформи важкі, але старими методами державу не підняти, каже він. Для того, щоб змінити життя на краще, потрібен рух вперед. Потрібні зміни. Не можна йти в майбутнє боком, чи, як кажуть, задом.